Станіслав Абакумов – адвокат. Свідоцтво про право займатися адвокатською діяльністю отримав у грудні 2011 року. Доброго ранку. Доброго. Вітаю в нашій ранковій студії. Отже, сьогодні ви нам будете допомагати розбиратись у цьому питанні, тому що одної думки мало, щоб змінити ім'я. Хочеться ж все ж якось і знати, як нам юридично це все правильно зробити, щоб потім не було проблем. Отже, ну, по-перше, звісно, хотіла б вас запитати, чи хотіли ви коли змінити ім'я? Чи виникала така думка? Ніколи. Не виникало такого бажання. Ось, це супер, але все одно є такі, у кого виникають, і цьому є різні причини, там, наприклад, ну, просто не подобається сім'я, хочуть якось інакше, або живуть вже під іншим іменем, або батьки, ну, не зовсім так, як треба назвали, так, от зараз знаємо ці модні ім'я, Меланія, або інші якісь із фільмів, серіалів, і діти потім просто із цим живуть і не хочуть, і хочуть на це змінити ім'я. Отже, що нам потрібно зробити? Куди нам звертатися, щоб змінити? Звертаємося ми безпосередньо до органів РАЦ за місцем реєстрації. Якщо ми проживаємо на території України, якщо за межами території України, то до консульських установ, які займаються. Процес сам по собі, процес розгляду заяви займає 3 місяці. Тобто в інструкції прописано, розгляд заяви відбувається протягом 3 місяців. За ці 3 місяці установа РАЦ направляє запит до управління поліції за місцем вашої реєстрації за наданням висновку про можливість чи неможливість такої зміни імені. На протязі місяця розглядає орган поліції, надає свій висновок, доцільно, чи можливо змінювати, чи неможливо змінювати. Може бути відмова у випадках наявності судимості або у випадку, коли особа перебуває під слідством, розглядається справа щодо її притягнення до кримінальної відповідальності, якщо не погашена судимість і, в принципі... Тобто це єдині причини, яких можуть відмовити. Так. Якщо у вас є проблеми з законом, то вам можуть відмовити на певний час. Отже, пишемо ми заяву, так? Її розглядатимуть 3 місяці. Які ще документи ми маємо надати? Ми маємо надати свідоцтво про народження, паспорт, код, довідку з місця реєстрації, про реєстрацію, свідоцтво про шлюб, якщо в шлюбі, свідоцтво про розірвання шлюбу чи рішення про розірвання шлюбу, якщо вже шлюб розірвано, свідоцтво про народження дітей. Це тобто, якщо ми надаємо ці документи, то вони автоматично їх також змінюють під те ім'я, яке ми... Ні. Чи як? Тому що там що автоматичної зміни, як такової, немає. Вам необхідно буде... змінюється ваше ім'я по паспорту. Водійське посвідчення, посвідчення підприємця, свідоцтво. Там необхідно буде йти в податкову, необхідно буде змінювати так само водійське посвідчення. Чому? Тому що в базі видачі паспортів у вас вже буде одне ім'я, в базі підприємців і в базі видачі водійських посвідчень будуть зовсім інші імена. То людина вас, одна, людина, а так, вже людина, фактично, людина з першим іменем, вона зникає з реєстрів, з'являється нова людина і можуть виникнути такі перешкоди. З якого віку ми вже можемо змінити ім'я? Фактично, якщо за власним бажанням, то з 14 років. З 14 років дається згода обох батьків. Якщо є мама-тато, дається згода обох батьків. Якщо є хтось один чи інший позбавлений батьківських прав, то згода одного з батьків. Також подається разом з заявою, подається така згода. З 16 років дитина самостійно вирішує своє ім'я. Просто я на деяких сайтах бачила, що і до 7 років можна поміняти, і з 7. Можна змінити з народження. У нас є випадки, от ваша Оля Альона, про яку я спостерігав за ефіром, якщо за дитиною в родині закріпилося інше ім'я, ніж записано в свідоцтві про народження, то може бути змінено ім'я дитини за згодою обох батьків, ім'я дитини може бути змінено до 14 років. У випадку усиновлення дитини також може бути змінено не лише ім'я і прізвище, може бути і по батькові змінено, тобто всі три складові нашого імені можуть бути змінені. Якщо скасовується усиновлення, то дитина може змінити назад.
Слухайте, ну от постійно змінювати ім'я, це, звісно, так важкувато. Хотілося б знати, скільки коштує ця послуга, от, тому що там знаю, що повторно, якщо там інакше. Повторно 51 гривню, якщо перший раз там 5 з копійками. Угу. Це невеликі кошти, там в цілому це копійки. Чи є якийсь там, можливо, період, в який не можна міняти ім'я? Або одразу змінила, через день вирішила, що інакше хочу і знову подаю заяву? В законодавстві не передбачено обмеження кількості. Ну, давайте так, у нас дівчата змінюють деякі по 7-8 разів прізвище. Прізвище – це також складова нашого імені. Тобто у нас прізвище, ім'я по батькові. І що, ну, вийшла дівчина заміж, зазвичай беруть прізвище чоловіка. Розлучилися, повертає нове, повертає своє дівоче, знову виходить заміж. Ну, це кожна із цих процедур – це зміна імені фактично. Вам видається довідка про зміну імені кожного разу при такій зміні. Зрозуміло. І ми говорили про документи, які ми маємо змінити потім, так? От оновити, я б сказала, після зміни імені, які, можливо, все ж залишаються і їх можна і не чіпати навіть. Чи є якісь обов'язкові, ми назвали, які не обов'язкові? Обов'язкові назвали, інше, дивіться, свідоцтво про народження ваших дітей не обов'язково змінювати по тій простій причині, що у вас буде витяг з... Ну, довідка про зміну імені вашого. Дітям можливо змінювати прізвище, наприклад, якщо батьки вдвох змінили прізвище. Носили прізвище чоловіка, потім вирішили, що треба перейти на прізвище дружини. Батьки йдуть добровільно за власним бажанням змінюють прізвище. І на цій підставі, коли двоє з батьків змінили прізвище, можна змінити дитині без проблем взагалі. Так, я думаю, ми повністю розібралися в цьому питанні. Звісно, в мене було дуже багато питань, але я в них розібралася, тому що і сама колись хотіла змінити ім'я, але думала, що це просто така от тяганина з цими папірцями, що це буде дуже важко і довго, але розуміємо, що всього 3 місяці для того, щоб змінити ім'я, до того ж навіть міністр України з питань там з дітьми каже, що зараз дуже вводять закон про те, як називати дітей. Тому що от ці іноземні ім'я можуть надалі дітям таким давати проблеми у житті, особливо в школі, що це буде булінг, і тому от вводять новий законопроект. Ну, що ви про це знаєте? Не згоден з цим, тому що на сьогоднішній день уже наші українські імена виходять за межі звичайних. Тобто у нас більше вже запозичених імен у дітей, ніж наших, до яких ми звикли, скажімо так. Тобто вже звикаємо до іноземних звикаємо імен? Звикаємо до іноземних. Приклад з цією Карина, Каріна, там, я не знаю, там, чи мама, чи хто там писав цієї дитини в Фейсбуці, я також читав під постом. Дитина може змінити, якщо дитині виповнилось 14 років, батьки не заперечують, можна змінити. Одна літера – це не, взагалі не проблема. У нас дуже багато випадків, коли писалися неправильно імена безпосередньо при реєстрації особами, які реєстрували. Батьки відразу не звертають увагу, це ейфорія, дитину зареєстрували, там перші 3 дні дитина народилася. Ніхто не звіряє з літерами Карина, Каріна, у нас дуже багато таких випадків. А потім виникають проблеми, що ні, я хотіла там Альона, Олена. Ні, в мене дитина безпосередньо повинна бути Альоною. Деякі мами пишуть Альона, ну так бажають люди. Я знаю таких людей, які написані не Олена, а Альона. Але працівники РАЦУ, вони там користуються, у них така книжка, вони там відповідність імен починають. У нас нема такого імені. Ну, тобто намагаються там сперечатися з цього приводу. Це, я думаю, це раніше було так, що сперечалися. Зараз доволі так просто. Ну, зараз трошки легше, простіше. До того, що знаємо, і в минулому році, коли вийшов такий відомий всім телефон, цей iPhone, то всі навіть називалися, змінювали ім'я, щоб виграти його, так? То я думаю, що ну, це не зовсім так і доречно взагалі настільки ім'я змінювати, але все одно, якщо є необхідність, є потреба, якщо вам варто змінити, ви звикли до одного імені, вас називають, а в паспорті інакше записані, я думаю, що вирішити цю проблему можливість є. А от, до речі, українізація, от переклад інших прізвищ, наприклад, якихось іноземних, також інколи неправильно записують, і ми потім як з цим можемо розібратися? Потім ми йдемо до суду. І встановлюємо факт належності правовстановлюючого документу.
Тобто, якщо у нас є безпосередня проблема з тим, що прізвище неправильно записали, то ми встановлюємо, беремо перше джерело даного прізвища походження і йдемо до суду, кажемо, що ось це вірне прізвище, а це невірне. У нас дуже багато таких проблем виникає з довоєнними, післявоєнними роками, коли, наприклад, знову ж таки, там Ольга, Альона в родині називали там Галина, а по паспорту була Ганна. І за народження була, наприклад, Ганна, свідоцтво про народження, реєстрація Ганни, але в шлюб вступила Галина. Тому що вступали без фактично документів, сільська місцевість, сільський голова там, чи секретар записали, одружилася Галина, і таких безліч випадків. Тому варто слідкувати все ж, як і дитину реєструють, так дивитися, як саме записують, так і бути з цим обачним. Я вам дякую, розібралися в цьому питанні. Станіслава Бакумов, адвокат, сьогодні був у нас в гостях. Тепер знаєте, як правильно змінити своє ім'я і як довго займе цей процес.